нас команда створена з гравців, які проживають в місті Хмельнику. В команди великі традиції. Команда постійно бере участь у ветеранських змаганнях, зокрема на Хмельниччині. Також в місті Хмельнику проходить Хмельницька Покрова. Це змагання, на які збираються ветерани з 4 областей України: Одеської, Вінницької, Київської та Житомирської областей. В принципі, традиційно те, що команда збирається, їздить на турніри. Дуже приємно взяти участь на цьому форумі. Велика подяка організаторам, велика подяка людям, які приїхали здалеку, людям, які приїхали з України. Дуже приємно пограти з зірками українського футболу, з іноземцями, ну і спробувати свої сили, дійсно, на що варта команда. На жаль, ми сьогодні зрозуміли, що нам потрібно ще тренуватися для того, щоб достойно представляти Хмельник на таких форумах. Але я думаю, що ми молоді, в нас все попереду. Щоб такі турніри, вони були, якомога їх було більше, щоб якомога більше ветеранів їм дозволяло здоров'я брати участь у таких турнірах. Ну і, звичайно, організаторам це натхнення для того, щоб вони всіх обзванювали, для всіх створювали умови. І всім всього найкращого, здоров'я, все інше, все прийде.